안녕하세요. 우크라이나와 대부분 서양 국가들에서는 1월 1일에는 벌써 새해를 맞이했습니다. 그러나 한국을 포함한 대부분 동양 국가들에서는 1월 28일에는 전유년을 맞을 준비를 하고 있습니다. 닭은 예전부터 새로운 하루 시작을 알리는 동물로 여겨져 왔습니다. 또한 전통적으로는 닭은 희망, 행복, 온전의 그런 의미를 가지고 있습니다. 우크라이나화를 대표하여 정유년이 행복하고 희망이 가득 차고 분선한 한 해가 되시기를 기원합니다. 새해 복 많이 받으십시오. Вітаю! Україна, як і більшість країн Західного світу, відсвяткувала Новий рік 1 січня. Натомість Корея і більшість країн Сходу святкуватимуть Новий рік 28 січня. Цей рік за східним календарем буде роком вогняного з півдня. Півень, за давніми звичаями, завжди вважався твариною, яка розпочинає новий день. А отже, цей рік буде гарним для нових розпочинань і планів. Від імені факультету українознавства Корейського університету іноземних мов Хангук я хочу привітати вас всіх з Новим роком і побажати, щоб в цьому році усі ваші нові розпочинання були успішними. Також рік півдня вважається роком, який приносить гарні сподівання, надії, багатство, успіх і удачу. Усього цього я хочу побажати вам в новому році. Дякую!